Нужденних стає все більше. Практично щодня біля благодійної їдальні «Карітас», що навпроти катедри, збираються ті, хто опинився у скрутному становищі. Отець Роман Дармограй каже, з початку карантину кількість людей вдвічі збільшилась. Якщо раніше вони годували близько 150 людей в день, то тепер їх вже більше 300. Свідчення того, що люди приходять сюди і приходять, просять їди, так, ну це свідчить про те, що люди стають біднішими. До нас недавно звернувся чоловік, який живе в підвалі. Він не має іншого житла і він дуже переживає, щоб ми тут давали їсти, щоб він мав можливість хоча б прохарчуватися. Людей збільшується. З карантином людей збільшилося. Сьогодні на обід в їдальні гречана каша зі салатом, тіфтелею та хлібом. Все це запаковують в одноразові ланчбокси та видають через віконце. Люди бідкаються. Через мізерну пенсію змушені ходити сюди, аби хоч якось прожити. Пенсія у мене 1700 гривень. Це мала пенсія. На що її вам вистачає? Там їсти так маленькі такі продукти, бо всі другі. У мене зараз поки маленька пенсія, і я поки не працюю просто. А коли буду працювати, вже тоді, якщо я їм просто віддам просто гроші. За те, що мені так не дають, там їсти дають і от та одежду. У Карітасі закликають людей не оминати чужу біду. Через збільшення кількості потребуючих благодійна їдальня радо прийматиме допомогу від кожного у вигляді коштів чи продуктів, особливо крупи, які можна варити у великих порціях. Якщо нам приносять, наприклад, кілограм мандарин, як ми маємо тих кілограм мандарин розділити на 300 осіб? Тобто це може бути будь-які крупи, це може бути олія, це може бути будь-що, чого ми можемо приготувати багато. Тобто нам принесла одна людина кілограм рису, інша людина кілограм рису, чи макарон, чи що. Ми тоді це з'єднуємо докупи, ми це варимо. Так? Тобто, щоб ми могли скласти все докупи і зварити щось одне. А от бажаючим особисто допомогти на кухні доведеться зачекати. Через карантин там можуть виключно працівники благодійної їдальні. Максим Бебрик, Віталій Савчук, телеканал 402.